Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Сьогодні професійне свято в українських залізничників. Це залізні люди, які, незважаючи на обстріли, блекаути, працюють і допомагають нам потрапити або додому, або до рідних, або людям знайти новий прихисток. Про це будемо говорити, тому що мій гість зараз Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України. Пане Олексію, радий бачити вас. У мене вже тут був очільник Укрзалізниці, новопризначений, не так давно. Ми говорили з ним про його бачення розвитку Укрзалізниці. Це багато пріоритетів, але як бачить його роботу і взагалі розвиток компанії в уряді? Вітаю, дякую за запрошення і можливість сьогодні привітати з ним залізничника. Дійсно, в нас відбулася зміна керівництва в Укрзалізниці. Що стосується пріоритетів, вони зазвичай діляться на оперативні і стратегічні. Я зараз скажу з приводу стратегічних, і безумовно це є важливим для нашої країни сьогодні. В першу чергу це розбудова інфраструктури і наша інтеграція в Європейський Союз. Це те, що дасть нам можливість стати за одним стандартом працювати з європейськими країнами. Це і можливість розширення транспортної логістики. Тобто це такий велика сфера, яку нам потрібно розширювати. Друге, безумовно, це максимальне прискорення в питаннях капітального будівництва. Тому що зараз, під час активних бойових дій, коли в нас щодня відбуваються обстріли інфраструктури залізничної, дуже важливо, щоб все це відбувалось швидко, якісно. Для цього потрібно прикладати певні планові зусилля, планувати заходи тощо. Ну і безумовно, так би мовити, такий важливий напрямок – це можливість евакуації нашого населення, це пов'язані між собою речі. Це відбувається, на жаль, щодня. Укрзалізниця з початку повномасштабного вторгнення евакуювала більше 4 мільйонів людей. І зараз з різних напрямків це також продовжується. Тому це такі три оперативні і стратегічні задачі, які основні, мабуть, є у нового керівництва. З приводу евакуаційних потягів, це зараз вкрай важливо. Як змінилася їхня роль? Чи не виходить так, що це фактично єдина можливість з певних точок України евакуювати людей? Насправді, якщо подивитись в ретроспективу, зануритись, то так було в різних куточках нашої країни, коли Укрзалізниця була єдина можливість для того, щоб людей евакуювати. І зараз так, дійсно, в нас є напрямки, де евакуація залізничним шляхом – це є майже єдиний безпечний шлях для того, щоб людей вивезти з тих чи інших прифронтових фронтових територій. І от сьогодні я мав честь привітати тих людей, які безпосередньо роблять це щодня. Водіїв потягів тощо, людей, які обслуговують. Це дуже важливо, що вони з нами, вони є таким ключовим елементом стійкості нашої країни сьогодні під час такої жахливої повномасштабної війни. Я, до речі, сьогодні познайомився з машиністом Юрієм, який ми з ним спілкувалися, він сказав, що 10 тисяч українців, пасажирів він евакуював з Донбасу. Він сам родом звідти. Я сподіваюся, що матиму змогу познайомити наших глядачів з ним. А я хотів би ще поговорити про медичну евакуацію, тому що це окреме питання і це окремі потреби. Це спеціально обладнані потяги. Як з цим і чи вдається державі і Укрзалізниці в співпраці нарощувати їхню кількість? Так, ми постійно працюємо над тим, щоб відбувалось нарощування кількості цих вагонів. Буквально на минулому тижні ми проводили тут нараду, безпосередньо, коли прибував евакуйований поїзд, який проводив медичну евакуацію. Тобто ми на власні очі бачили потреби, які є сьогодні
і у медичного персоналу, і у залізничників, людей, які безпосередньо обслуговують цей процес. Він надзвичайно складний, тому що в кожному потязі є люди, які потребують реанімаційних заходів, не менше 10, і біля 100 людей, які привозять цим медичним евакуаційним потягом, вони знаходяться в абсолютно нормальних, комфортних умовах. І саме головне, що їм протягом всієї дороги з ними працюють бригади, які їм допомагають, стабілізують їхній стан. Після того, як вони прибувають на вокзал, їх забирають швидкі медичні допомоги, і вони вже прямують безпосередньо до лікарень. Наше завдання тут – зробити вагони, не просто збільшити їх кількість, а зробити їх максимально зручними, максимально інклюзивними. Ці завдання покладені, визначені терміни, відповідальні. Ми будемо інформувати, безумовно, про хід виконання цих задач. Так, ну і самі вокзали мають стати інклюзивними. Ми про це теж говорили буквально декілька хвилин тому з людиною, яка відповідає за всі вокзали в Україні, паном Сергієм. Якщо підсумовуючи питання розвитку в цілому інфраструктури, як держава бачить фінансування? Це зараз вкрай важливе питання, як розподіляти кошти. Зрозуміло, що велика кількість є пасажирів, їх в рази збільшилося, відповідно, це більша кількість проданих квитків. Але все одно викликів вже ж теж багато. Тільки цей вокзал, на жаль, і цей район, де ми зараз перебуваємо, страждав від російських обстрілів. Фактично перші шахеди, які я пам'ятаю, прилетіли приблизно саме сюди. Так, так. Я хочу сказати не просто загальними словами, а давайте подивимось на цифри. До повномасштабного вторгнення в Європу залізничним шляхом виїжджало не більше 50 тисяч людей на рік. Зараз більше 2 мільйонів. Тобто це неможливо порівняти, і ми всі розуміємо, що така шалена, такий шалений попит, який збільшився в тисячі разів, звичайно, його дуже складно відповідно відреагувати на нього. Але зі свого боку я хочу подякувати народним депутатам, які підтримали виділення коштів на будівництво саме вітчизняних вагонів. Це вже є зазначено в бюджеті в першому читанні. Я впевнений, що це також буде підтримано і в другому читанні в цілому. І це дасть можливість нам, по-перше, відбудовувати вагони в Україні, тобто їх виробництво буде на наших заводах, і, по-друге, збільшувати кількість і заміну поступово нашого парку вагонів безпосередньо в Укрзалізниці. Ось таким шляхом ми і маємо рухатись далі, ми маємо його просто нарощувати і змінювати стандарти, робити інклюзивними і вокзали, і саму інфраструктуру. Ну, вокзали – це ще й центри незламності, які, як ми почули вже теж хвилин 10 тому, що готові до всього, всім забезпечені. А наскільки держава готова до опалювального сезону, так? Тому що ви цим питанням теж займаєтеся. І ми бачимо, що і Київ зараз, через те, що погода знизилася, температура знизилася, погода змінюється, зараз все більше міст постає питання, яким буде опалювальний сезон. Дякую, це актуальне питання. В п'ятницю, 1 листопада, на засіданні штабу щодо проведення сталого проходження опалювального сезону розпочався офіційно опалювальний сезон для жителів, для мешканців. 15 жовтня це вже стала практика, розпочався опалювальний сезон в закладах соціальної інфраструктури. На сьогоднішній день соціальна інфраструктура підключена до центрального опалення більше ніж на 80%, що стосується побутових споживачів, тобто центрального опалення для мешканців. Зараз ця цифра на понеділок на ранок більше 50% людей вже
з теплом. Рішення щодо підключення приймають кожний орган місцевого самоврядування окремо, тому там, де температурний режим дозволяє поки що тримати і не підключати, економити опалення, це відбувається. Здебільшого, звичайно, це Західна Україна, але поступово підключаються всі міста. Зрозуміло. Пане Олексію, дякую вам. Дякую. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій, був моїм гостем тут, в імпровізованій студії на центральному вокзалі Києва.